Декомунізація – про це, що відбувається в Україні вже 30 років. Залишки Радянського Союзу повинні залишатися в минулому. Відповідно, і зараз повинні тривати процеси задля позбавлення від залишків Росії. Нещодавно у місті Дніпро поліція затримала двох людей, які розмалювали пам'ятник Олександру Пушкіну буквою «Z». Молодики вважають, що Пушкін – символ російської агресії. Їх передали до СБУ, де з ними провели профілактичну бесіду та відпустили. Пам'ятник від символів незабаром буде відмитий. Мер Борис Філатов наголосив, що вони поки не збираються демонтовувати пам'ятник Пушкіну. Тим більше, що Пушкін жив один час у Катеринославі, коли його відправили на заслання. Тому він не просто поет, а історичний персонаж. Дуже хотілося б, щоб патріотично налаштовані громадяни йшли воювати з окупантами, а не з пам'ятниками, сказав мер Дніпра. Проте в Мукачеві 6 квітня вже було демонтовано погруддя Пушкіну та меморіальну дошку на ЗОШП номер 1, яка відмовилася від присвоєного імені поета. Це було зроблено з метою дерусифікації через військову агресію Російської Федерації проти України. Аби дізнатися, що стосовно цих дій думають люди, ми відправляємося в місто. У мукачівців та гостів міста думки щодо демонтажу розділилися. Одні вважають таке рішення доречним, адже до України цей діяч відношення не має. По поводу демонтажа Пушкіна, теж, да? Та ж сама історія. Это поет, поэзия, она мировое достояние, неважно это украинец, русский или, не знаю, израильтянин, римлян. Он должен был там стоять. Школа названа в честь великого поэта, действительно великой личности. И демонтаж неуместен. У нас есть памятник Пушкину. Ну, нас це не врятувало від нападу Російської імперії. Ні, доречно. Доречно? Да, доречно, абсолютно. Тут потрібно історичні, але російські перейменовувати вулиці? Або... Росія – наш ворог. Тому геть з України. Все нормально, давно його треба було демонтувати. А чому не... саме? А? Чому саме? Ну, нехай його руські там беруть собі, а не ми, українці. У нас є Шевченко, у нас є другий. А решка нехай собі забирає. Тобто продайте їм. Я вважаю, що то є нормально. Дуже позитивно. Ми з Харкова самі. Ну, ми підтримуємо це. Ми підтримуємо і ми дуже раді. І ми хочемо, щоб Мукачево це зробило. І ми б хотіли повернутися додому, щоб те саме зробили у нас. Всі пам'ятники російські. І все, що давно, да, треба демонтувати. Інші ж абсолютно не згодні, адже, мовляв, ми виросли на творах поета. Це історія, яку забувати не слід. Це недоречно, щоб пам'ятник Пушкіна зробив нашим людям. Він же історичний і сказочний персонаж він вів. Правильно, ні? Ми вчили русський, ми вчили казки його. Ходили ми в школу, руську мову вчили. Пушкіна ми вчили. Я не знаю, для чого його забрати тут. Пушкін у нас той хороший був письменник. Він хороший написав вірші, казки. Много чого він треба. Мало було недоречно, що зняли. Мнення совета, мнення людей не звітили. Ну так. Я проти. Чому саме? Тому що це дуже такий значний поет. І я на цих віршах виросла. Це був найулюбленіший поет моєї мами. Ну, більше нічого не можу сказати. Згадали люди і про танк, що недавно демонтували, який стояв на п'єдесталі більше 50 років. Чесно говоря, отрицательно, тому що це все-таки історія. І вона, мабуть, предполагала участие і жертви, і боль не тільки русських, але й українців теж. І хоча там говорилось, що... Это не тот танк, который въезжал в свое время там в 44-м или в каком-то году Мукачево, но все-таки это же та же модель, это... Короче, это история. Отрицательно отношусь. Могилам воїнів-освободітелей мукачівці вважають теж не місце у місті. Адже вони не захищали нас, а навпаки загарбали. Цвинтар посеред міста – це залишки радянських часів, які давно вже повинні залишитися в минулому. І ще треба обрати от тут і всі там на центрі. Вже було рішення, ті могили зробили в самому центрі цвинтар, і то треба обрати. Вони нас не захищали.
Вони нас загарбали ще у 45-му році. І танк зняли. Да. Я би ще за те, щоб зняли тут вот, возле ратуші є пам'ять бурятикам, спасателям. Ну, теж би, якщо б зняли, було б отак. Українці вважають, що в нашій країні і в області, зокрема, є діячі різних сфер, погруддя чи пам'ятники яких повинні прикрашати вулиці та парки батьківщини. У нас багато тих, ким слід пишатися, та варто розповідати нащадкам. А від залишків Росії краще було б позбутися. Я хочу сказати, що я вважаю, що пам'ятник Пушкіну можна перенести в якесь, можливо, більш затишне місце. Я не проти того, що його демонтували. Може, те, щоб в Миколаєві теж демонтували усіх, перейменували вулиці. Щоб не було московської біля совєтської. Бо зараз це не на часі. Треба більше підтримувати українських письменників, новітніх. І взагалі підтримувати нашу культуру. Тепер ще час треба міняти ситуацію, щоб люди більше вчили Кобзаря, Лесю Українку і так далі. Хоча в мене теж я розмовляю на суржику, як всі закарпатці. Ну, я думаю, що наші діти вже мають знати більше українську мову і більше українську літературу. За результатами соцопитування, лише 4 з 20 опитаних вважають такі дії недоречними. Тобто це лише всього 20%, котрі проти змін. Їх складають люди віком від 50 років, тобто ті, хто ще застав радянські часи. Проте у час війни усе, що може нагадувати про радянський період та пов'язувати нашу батьківщину з Росією, її діячами та культурою, має бути прибрано. Але наразі це не є пріоритетним. Першочерговим завданням є звільнення нашої землі від окупантів. А патріотам, що так прагнуть відстоювати нашу свободу, варто піти на фронт і почати звідти. Пам'ятники ж можна прибрати і після перемоги. Цей скрутний час варто відокремлювати першочергові завдання від другорядних. Легко бути патріотом, сидячи в тилу, позбуваючись росіян у вигляді пам'ятників та монументів. Інша ж справа – боротися з живими ворогами нашого народу. Можливо, і місцевій владі варто дослухатися до порад Бориса Філатова та спрямувати свою енергію у правильне русло.